себе в вас було. Через те, що ви перше як дивилися, то були побачити. Якраз робити відстань. А тепер з цієї ноги захват там, де треба для ЧХНГ. Звільняємо, передаємо і забираємо де треба. Тобі сюди, поверх, руку максимально під плече. Тепер не робіть, бачите, воно на нього не, ну, не виводить його з рівноваги. Під плече. Розриваємо віце. Під плече. І до нього розвернутися. Ваш партнер має бути у незручній позі, а не ви. Ще пару раз зробити. Треба знати. Думок виробляти більше, ніж тіло. Тримали, бачите, катете. Кість догори, але не сильно руку догори. Кість догори, така. І в цей спосіб не треба лопати руку. Така. Ребром ладоні ви виходите, бачите, з захвата. Така. А тоді це сюди. Як буде так, воно недобре. Ця рука передає сюди. Це місце сюди, така. А мізинець там, де його мізинець. Це добрий захват для шахнеги. Тоді цією рукою передали, ця пальці зібрала. Тоді як повернемося, така. Тому буде у нас добре, а не така. Недобрий захват. То не то, що не можна кинути, так кинути можна, але недобрий захват для шахнеги. Тепер ми пальці така, не ту сторону, да. Ми пальці така, донизу, і сюди, це ряше, така дзеня, так, щоб воно на середину стало, на центр, і то саме захват. Тепер друга нога, поворот, а руки вверх. Знову на це місце. Через пальці. Така. Рекомендую так на 1-2 робити, щоб можна було трохи деталі повиробляти. 1-2. Звідси один, два. Таке не годить. Як розпочали позу. Це мусите послідкувати. Взяли захват, вивели його. Носок ноги передній має дивитися тут, де він. Ми не можемо така. Це незручно буде для нас поза. Тепер ми повертаємо перше, та руку така, другий зараз. Давали таке. То цей час ми не даємо йому взяти і до цього місця. Цей час ми береємо, бачите, це
Він бере, іде. Він іде правда. Перебляли на незгибаємо руку. Така то, що він тут штукав. Вона зараз все, все має працювати. Хватає тепер те. І скорше всього, що він буде прибирати цю руку. І так не буде бавитися з нами. Має, має прийти на таку руку, щоб воно його кидало. Розумієте, воно від нашого центру йде сила. Перше одне, цей варіант Рімі, Чханагея Рімі, треба більше трошки сходити така, щоб ми не йшли один з одного. Бачите, я рівня, ми зіткнулися. Або я хочу вам нагадати ще один варіант, ми колись з вами тренували. Ту. Така. Пам'ятаєте, ну, це також таким способом перенаправили, щоб сили не боротися і по 20 зробити рівні. Шкода гелі. Не забирайте руку. Ми йдемо якраз для того назад, бачите, щоб позбавитися сили, бо тут він сильний, а в той час, коли він рухається, захватить, не відбувається, тоді легкий. Ще один очікові. Добре, находимося ще один очікові. На це місце. Той час, коли він бере. Ми знову крок. Так. Раз.
тільки з лопати катати тоже. З лопати, але не змагатися в ним. А в той час він виробляє ритм свій. Як ви побачили, що воно далеко, то ви не підете вже. Будете думати якось інакшу атаку. А це від нього залежить, щоб був цей ритм нормальний. То не значить, що ви не можете інакше поступити. Ви можете теж запасти на другу руку. Або якийсь інакший йому варіант запропонувати. То, що він не знає. Але зараз, як ми тренуємо, то ми тренуємо певну якусь ситуацію, ми хочемо якусь виробити. Я виробляю, він до мене, я від нього. Ми це вчимося. Так, через пальці в стійку. Як не робити. Ідіть до нього так. Ну, позитивно. Знаєте, як він забуде і поставити. Якщо не треба нікуди кидати. Рівно ідіть. Рука, бачите, ми так руку тримаємо, а тоді так думаєте, ну, як, знаєте, як маятник запускає, відвели, пустили, від. От наш маятник, звідси, сюди, тільки прив'язаний той маятник не тут, а тут, розумієте, це що, якби відвів така. Воно махалося, воно у нас воно тут. Від центра, центром витягує, а тоді центром штовхає. Дивіться, то ріха ще не вірує.